Скарби Каховського водосховища поповнили колекцію артефактів Нікопольського краєзнавчого музею. Після обміління водосховища на дні знайшли поховальний хрест та гарматні ядра часів козацтва, а ще якір, за допомогою якого козаки, ймовірно, швартували свої кораблі. Науковці вивчають знахідки, збирають історичні відомості, але на експертизу грошей немає. Шукають благодійників. Що вдалося їм дізнатися про історичну цінність артефактів? Дізнаєтесь із сюжету. На дні Каховського водосховища знайшли справжній артефакт – поховальний хрест. Йому більше 200 років. Це одна з перших знахідок обмілілого водосховища, що стала музейним експонатом. Хрест нині в козацькому лапідарії Нікопольського музею. З, Д, от. Ну, тут бачите, побито. От буква З чітко видно. Науковець Мирослав Жуковський розповідає, дослідити, кому належить артефакт, нині неможливо. Написи пошкоджені, треба замовляти експертизу. У воді він пролежав в середині 50-х років, коли його туди скинули. А то, що його скинув, однозначно. Тобто недалеко був цвинтар. Цвинтар це був швидше всього, ну давайте так, запорозьких зимівників, які були по правому берегу Дніпра. І потім з цих запорозьких зимівників потім виникли такі села, як від козаків братів Довгалів. Довгалівка, от, і від хутора Лисогорка, ну, козацького зимівника, вже село Напаловка. З 8 запорізьких січі 5 були розташовані на Нікопольщині – то Маківська, Базавлуцька, Микитинська, Чортомлицька, Підпільна. Козаки, розповідає Мирослав Жуковський, мали особливе ставлення до поховальних обрядів. Козаки дотримувалися всіх християнських канонів. І одним із них дуже важливим був – це поховальний культ. Хрестів за часів козацтва було дуже багато. Оскільки на території Запоріжжя перебували тисячі і тисяч козаків, і багато з них закінчили тут свій життєвий шлях. Але всі ці хрести були знищені перед пануванням тут російської військової адміністрації в другій, ну, в останній чверті 18 століття і першій половині 19 століття. Та все ж кілька похованих хрестів науковцям вдалося віднайти. Сьогодні в лапідарії 5 таких артефактів. Козак Мікусі, да. Цей хрест привезли нам із колишнього села Грушівка, потім воно було Ленінське, а тепер знову стало село Грушівка. От з того місця. Це, мабуть, найдавніший хрест, який у нас є з 1732 року, якому можна порахувати 290 років. Ще один скарб Каховського водосховища – кам'яні гарматні ядра. Перед вами знаходиться саме найбільше, от ядро я беру в руки, так? От. Значить, воно має діаметр десь 90 мм. Або 9 сантиметрів. Так? От. Але це ядра, як вже я зрозумів, вже попередньо вивчаючи ці артефакти, от, вони були в стадії обробки. Mm-hmm. Чому? Тому що вони підганялися під однофунтову гармату. Вони зроблені із вапняка також. Так? Вони легко піддаються обробки. Але чому саме так вийшло? Мабуть, так, скажімо, як мені повідомили, це було скупчення. От, і швидше всього це було місце, де готували ядра для подальшого використання. Поки ж ці артефакти у музеї на збереженні. Попереду спеціальні експертизи, які мають підтвердити їхнє походження та історичну цінність. Всі артефакти кам'яної пластики, ну, значить, вони повинні пройти попередню консервацію. Ну, консервація вимагає хімічні речовини відповідні, фахівця. От, це все гроші. Потім ми розраховуємо на допомогу благодійних фондів. На дослідження відправлять ще один кількасотрічний артефакт. З однієї з версій – це металевий якір. Щоправда, Нікопольський краєзнавчий музей має лише його частину. Довжина знахідки – 1 метр 20 сантиметрів, вага – 18 кілограмів. Знахідка ця так. Дуже цікаво, тому що остаточна версія щодо того, що перед вами знаходиться, я не можу сказати. Це, можливо, був якір. Да. Значить, такий якір, ну, якщо його вага десь приблизно 20 кілограм, він міг отримувати вагу корабля десь 12 разів більше своєї ваги. Раз. Далі. На козацьких кораблях, чайках, як правило, було не менше 4, а то й більше якорів. Нині Нікопольський краєзнавчий музей має близько 40 тисяч експонатів. Скарби Каховського водосховища – перше поповнення музею від початку Великої війни. Організація експедиції неможлива зараз через військові умови, безпекові. Але такі випадкові знахідки, коли самі мешканці знаходять щось або інші люди і приносяться до музею, до наших фахівців. Ну, тому це дозволяє нам
нам продовжувати збиральницьку роботу. Наразі через щоденні обстріли Нікополя музей для відвідувачів зачинений. Музейники ж обіцяють показати охочим поповнення колекції вже після перемоги. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.